Фактично, ця вся неготовність Німеччини постачати нам якісь важкі системи озброєння, це не від того, що вони не хочуть, або наскільки не хочуть. Там банально немає нічого. Вони довели Бундесвер до стану кризи. І вони фактично, якщо почнуть щось передавати, там, ну, вскриється дуже багато неприємних речей. Тобто, чи є там що передавати, скажімо так, це основне питання. І, на жаль, дуже багато країн послідували саме такі ідеології, що треба демілітаризуватися, роззброюватися. І, як не дивно, чи не єдиною країною в Європі, яка не послідувала цьому, це є Фінляндія, яка тільки має стати членом НАТО, наприклад. А такі, як Німеччина, фактично, вони не мають такої розкоші, щоб серйозно щось передавати, тому що їхня сама армія, вона в стані тяжкої, важкої такої кризи боєготовності, фактично. Тому тут не лише питання, що можуть передати, а чи є взагалі щось передати, фактично. І цю ситуацію виправити дуже і дуже важко швидко. А що саме сталося, як вони дійшли до такої демілітаризації, зокрема Німеччина, колись дійсно найбільш мілітаризована, мабуть, країна Європи? В принципі, всі країни Західної, особливо Європи, після кінця Холодної війни вважали, що міждержавні війни відійшли в минуле, що тепер основні завдання будуть це там не протидія якомусь ворожому блоку, а гуманітарні інтервенції, миротворчість, боротьба з тероризмом, з повстанцями, відповідно, і почали скорочувати армію. В принципі, якщо ви подивитесь на всі армії європейські, тобто британську, французьку, німецьку, італійську, іспанську, в принципі, вони всі в дуже-дуже подібному стані, тобто кризи боєготовності, відсутності значної спроможностей, дуже невеликій кількості, недоінвестуванню і так далі. Тобто, в принципі, траєкторія їх всіх була плюс-мінус однакова. От, тому що вони теж не відчували жодної загрози з боку Російської Федерації, на відміну від країн Центрально-Східної Європи.